Пані Алла – переселенка з Луганщини. Викладач музики за фахом і пенсіонерка за вислугою років у Києві опинилася через війну. Аби виживати у столиці, жінка хватається за різні підробітки. Працюю дещо, хто мені запропонує. І пиріжки навіть жарю зараз, і займаюся музикою з дітьми, і бабушек доглядаю по вихідним. Не відмовляюсь ні від якої роботи зараз. Тому що маленька пенсія, мене 2,5 тисячі, навіть трьох нету. Зводити кінці з кінцями пані Аллі допомагали щомісячні державні виплати для ВПО. Жінка належить до тих категорій, кому з березня їх нарахування мали продовжити автоматично. Проте бідкається з лютого, не отримала ні копійки. В управлінні соціального захисту населення переселенці рекомендували звернутися до ЦНАПу. Там їй потрібно оновити дані та заново податися на виплату. Ні березень, ні квітень. Ну, вже бачите, вже 4 тисячі – це хороша сума все ж таки. Для мене. Вони сказали, якщо до 30 квітня я оформлю, то березень і квітень повернуть мені. Кабмін продовжив термін подачі заяв для внутрішньопереміщених осіб на отримання державної допомоги до кінця квітня. А це призвело до справжнього ажіотажу у ЦНАПах. Там розповідають, програмні системи та реєстри, які вони використовують для передачі документів далі, не продумані під функціонал центрів. Стандарт роботи ЦНАПу – це 15 хвилин. Що стосується от таких категорій з матеріальними виплатами, враховуючи те, що заяву треба приймати в цьому реєстрі, це займає від півгодини, іноді до двох днів. Тому що під час прийому документів відбувається верифікація особи, некоректно підтягуються дані особи, не завжди є коректні дані стосовно паспортів, свідоцтв про народження там і так далі. І людині треба чекати, поки система верифікує, тільки після цього вона може підписати заяву. Відмовити людині у подачі документів фахівці Центру адміністративних послуг не можуть, а тому іноді доводиться передавати папери фізично. Окрім цього виду послуг, є і інші послуги, які потребують люди, звичайні там наші відвідувачі, мешканці. Тому от одразу так багато людей дуже важко прийняти, і коли це не 15 хвилин, то зрозуміло, вже затягується і черга, і сервіс погіршується. Ми не можемо відмовити людині, якщо не працює реєстр. Тому іноді ми приймаємо керівні рішення взагалі, не мучаємося з тими системами, да, приймаємо комплект документів і передаємо відповідному суб'єкту, тобто до управління соціального захисту населення. Кожен такий переданий пакет документів має вручну внести в систему фахівець управління соціального захисту. І уже після цього прийматиметься рішення про призначення виплати. Ми витрачаємо багато часу на роз'яснення, на надання консультацій по спірним питанням, на просто відповіді на питання, подавати чи не подавати. І ще бувають подвійні звернення, і, на жаль, і потрійні. Люди подали пакет документів, ще не дійшла до них черга, вони не чекають, вони знов подають. А ми змушені все це відпрацьовувати. Станом на 10 квітня лише у Дніпровському районі столиці не потрапили під автоматичне призначення виплат ВПО близько тисячі людей. Кожну таку справу має опрацьовувати фахівець управління. Якби був розроблений якийсь застосунок, або особистий кабінет внутрішньопереміщеної особи, де вона може подати пакет документів. І ще хотілося б, що такий застосунок для категорії внутрішньопереміщених осіб все ж таки мав би обратний зв'язок, щоб заявник бачив, на якому стані розгляд його справи. Це на розгляді, нараховується, нарахована на виплаті. То всім нам, а в першу чергу людям, було б набагато зручніше. Єдине концептуальне вікно не лише знизить навантаження на працівників ЦНАПів та УСЗНів, а й допоможе з інтеграцією переселенців до приймаючої громади. Оскільки так, місто зможе повноцінно оцінити потреби людей та гарантувати їм передбачені послуги. Має бути єдина база, де ми її бачимо, цю людину, ми бачимо її статус, ми бачимо повністю, на що вона має право, на що претендує. Пропонуємо її, і ми розуміємо, що їм потрібно лікування,
їм потрібна реабілітація, їм потрібно протезування, їм потрібно технічні засоби реабілітації, памперси тощо, палички, памперси, милиці, все решта для певних категорій осіб. Їм потрібно оздоровлення і ще багато-багато видів різноманітних допомог. Для того, щоб планувати бюджет на наступний рік, нам потрібно розуміти, скільки потрібно нам коштів для реалізації прав внутрішньо переміщених осіб. Ці цифри повинні бути обґрунтовані, ми повинні їх бачити. Зараз ми їх не бачимо. Єдина інформаційна база даних для ВПО, а також електронний кабінет переселенця та їх інтеграція між собою вирішать безліч проблемних питань ВПО. З пропозиціями їх створення мер Києва Віталій Кличко звернувся до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України та уповноваженого з прав людини. Юлія Махових та Максим Трясугін, телеканал Київ.